Всього в область закупили 9 рентгенапаратів. Обладнання не з дешевих, але вкрай потрібне. Вартість одного майже 2 мільйона гривень. У Кам'янець-Подільській районній лікарні старий рентгенапарат служив вірою і правдою з 70-х років минулого століття і давно просився на пенсію. І сьогодні ми отримуємо рентгенапарат на 3 робочих місця. Сюди входить і сам рентгенапарат, апарат для рентгеноскопії та апарат для томографії. При тому і скоротиці витрати на рентгенплівку, скоротиці витрати на реактиви. Аналогічне обладнання передали до Кам'янець-Подільської міської лікарні. В обласному бюджеті поточного року видатки на галузь охорони здоров'я зросли на 16% або більше як на 53 мільйона гривень. Але лікарям від цього не легше. У структурі витрат галузі левова частка грошей йде на заробітну плату та енергоносії. 510 ліжок на 102 тисячі населення – це майже європейський стандарт. Але все одно 80% зарплата, 10% комуналка. Тобто без змін системи нічого не можна. І ми готові ці зміни робити. Відтак, посадовці радять лікарям економити і залучати у медицину позабюджетні кошти. Як цього досягти – справа кожної громади і влади усіх рівнів. Василь Ядуха наголошує на необхідності оптимізації галузі охорони здоров'я. Ми не закриваємо жодного лікувального закладу. Ми хочемо, щоб від кількості населення, від потреб населення провести таку реорганізацію, яка б виконувала саме свої функціональні обов'язки. Якщо сьогодні відділення, до прикладу, яке там травматологічне, потребує збільшення кількості ліжок, то потрібно їх збільшити. Якщо відділення загальної терапії заповнене на 20%, звідти потрібно провести реформування, зменшити. Новий італійський апарат презентували і для Полонської райлікарні. Він прийшов на зміну старому рентген-апарату 90-х років ще минулого століття. У нас ще не вистачає фіброгастроскопа, бронхоскопа. Ну, я думаю, що в цьому році ми отримаємо за спонсорські гроші, а не централізовано фіброгастроскоп. Цього року в області особливо обіцяють звернути увагу на розвиток первинної медико-санітарної допомоги та підвищувати якість медичних послуг. У районних лікарнях медичне обладнання має бути не гірше, ніж в обласному центрі. Юрій Курочка, Вячеслав Добровольський, Подільська панорама.